хочу вам показати, як я готовлю холодець. Холодець я готовлю із петуха і свиної ноги. От свина нога порубана. От ще така ратичка тут є. І кусочок шкурочки. Шкурочка нам треба для того, вона дає желатин. Холодець я завжди варю тільки з петуха і з свиної ноги. Говядину я не люблю, я її взагалі не їм, говядину, того тільки використовую свине м'ясо і курине. У мене холодець замачувався сутки, я три рази міняла воду. Хорошо це все почистила ножом. Отак, все. Курочка хорошо вже, все, тут нема ні крові, ні де нічого. І це все я складаю в кастрюлю. Все це м'ясо. Петуха положила на дно. Вкладаю голяшку свину. Так. І зараз залью холодною водою і поставлю його на вогонь. Повністю покрите м'ясо водою і даю йому закипіти. Буде кипіти воно в мене минут 10. Ну, це 10-15. Ні, навіть 15 це й багато. 10 минут хватить. Ось так активно закипіло м'ясо, проварилось воно минут 10, де була яка кров в суставчиках, це все виварилося. Зараз я виключаю огонь, достаю це м'ясо все в миску. Я ніколи не варю холодець на першому бульйоні. Він для мене дуже жирний, насищений, я таке не люблю. Зараз я це все витягую, все дуже добре перемию, вимию каструлю, бульйон зілью. Бульйон у нас є господарство, так що він не пропаде. І потім залью, складу опять чисте м'ясо, вимите хорошо в каструлю, залью чистою водичкою холодною. Опять поставлю його на великий вогонь, дождуся, щоб закипів. І потім убавлю вогонь геть до мінімума. І так буде варитися мій холодець. Ну, годин 6. Він просто буде булькати, мліти, як кажуть. Вимила м'ясо, вимила хорошо каструлю від накипі. І тепер складаю м'ясо в каструлю. Отак от. Це улажую. Курочку. На це кількість м'яса, що в мене є, одна нога велика і такий середній петушок, я беру 6 літрів води. Ну це вже так все время собі приловчилося. Вода у мене з-під фільтра чистенька, холодна. Заливаю м'яско. Поверху. Так, заливаю. Все. Залила, хорошо покрила вода м'ясо. І ставлю зараз на великий вогонь. І довожу це все до кипіння. Потім буду вогонь убирати до мінімуму. Закипів холодець. Бачите, вже водичка чиста, все. І я переставила на саму маленьку камфорочку. І зараз іще трошечки прикручу огоньок. Що хочу сказати? Чесно вам говорю, що холодець я варю в ніч. Зараз 11:30 ночі. Ну, у мене так вийшло. І я одразу, от у мене тут начищена цибуля, ну, 5 штучок от таких середніх цибулин, 2 морквини. І зараз я отак прямо наполовину розрізаю, кладу цибулю одразу. Це так зразу ложимо і цілу моркву ставлю одну, ставлю другу. І спеції я кладу перець горошком і пару лаврових листочків, отак. І висипаю це все. Так як це ніч і я холодець оставлю в ніч, він буде собі дуже медленно булькати тут до утра. І я зразу ложу 2 столових ложки солі, отак. Все. А завтра утром я його попробую, якщо треба, то досолю. І ще мені треба буде часник, ну то вже я буду ложити, коли все звариться, витягну і в сам бульйон буду ложити. Ось на такий маленький огоньок я ставлю холодець на всю ніч. Він у мене буде мліти, всю ніч булькати буде.
пройшла ніч, і дивіться, який красивий получився у мене холодець. Скільки він википів, була майже повна каструля. І він тихенько всю ніч собі млів. Зараз я витягну м'ясо. Ви бачите, м'ясо відділяється від кості повністю. От кісточка відділилася. Все готове. В миску витягую м'ясо, даю йому остити. А в сам бульйон буду додавати чесничок. Чеснока беріть. У мене 6 зубчиків. Виберіть, скільки ви любите. Хтось більше любить, хтось менше любить. Хтось взагалі, у нас є знайомі, взагалі не люблять, не кладуть. Витягую. Морковочку всю витягую. Акуратненько. Бачите? Настільки воно все розімліло. Добавляю тепер сюди чесничок. І буде стояти він минут, ну я знаю, минут 10 іще з чесником напитуватися. На соль хороша, я пробувала, я положила на цю каструлю 2 столових ложки. Хватило. Більше не додаю, якраз він по солі хороший. Все. Так, перемішаю його трошки. Мені треба пересидіти холодець, в каструлю ставлю сито. Зверху на сито у мене такий платочок спеціальний для цілі пересіджування. І зараз я це все отак пересіджую. Все забираю. Бульйон я отак оставляю, хай він остине. Тут буде зараз при остиванні, утвориться зверху така пленочка. Я ту пленочку соберу і ну, не буде жира, він іще буде більш прозрачний. Все, оставляю. Переходжу до м'яса. М'ясо я все оберу від кісток, ну, воно ще гаряче. Всі кості я убираю, шкури я теж не ставлю, жир я теж не ставлю, лише одне м'ясо. Отак. Отак я розібрала м'ясо від косточки і зараз буду розлажувати його на тарілочки. Тарілочки розложила і буду старатися рівномірно розподілити його. Рівномірно я розподіляю по всім тарілочкам. Так я розложила м'ясо по тарілкам. Ну, рівномірно, як могла, я розподілила його. І бачите, у мене от бульйон, як я і казала, от така зверху шкурочка образувалась. Мені її треба убрати акуратно. Я вот так ополоночком, аккуратненько її забираю. Остатки жира я забираю салфеткою. Вот так вот салфетка намокає, і я її забираю. Все. І ще одна. Бульйон у мене чистий. Розподіляю бульйончик по тарілкам. Так. Спочатку по одному ополоночку, потім буду додавати. Отак я все розлила. Вийшло у мене 8 тарілок. І з моркви вирізала от такі фігурки, цвіточки. Хочу просто зверху поставити, украсити. Ось такий красивий холодець у мене вийшовся, без желатіна. Хорошо застиг, от я перевертаю тарілку, нічого не випадає, дуже тугий, хороший от такий от холодчик. Це чисто петушок і свина ножка. Бачите, тут нема ні грама говядини і нема ні грама желатіна. По вкусу дуже він вкусний, і по солі вкусний, і до чесника хороший. Зараз поріжу. І покажу вам. Вже не знаю, тут м'ясо. Ну, от такий, ви бачите, хорошо. Він держиться, хорошо. Не розстає, не йде нічого. Держить хорошо форму. Дуже вкусно.
кому було полезне це відео, хто щось для себе підчеркнув полезне в цьому відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!